тому 26 квітня в Україні сталася трагедія міжнародного масштабу – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Вона вважається найбільшою техногенною катастрофою за всю історію ядерної енергетики. Тоді радіаційному опроміненню піддалося більше 8,5 мільйонів жителів України, Росії та Білорусі. Непридатними для проживання залишилися 150 тисяч квадратних кілометрів. І сьогодні в програмі про Чорнобильську зону. Щоб потрапити у 30-кілометрову зону відчуження, обов'язково потрібно пройти КПП та паспортний контроль. І саме зараз ми направляємося туди. В'їжджаємо в Чорнобильську зону. Вона складається з трьох частин. 30-кілометрова зона відчуження, з якої в обов'язковому порядку було відселено все населення. 10-кілометрова зона навколо станції, де й дотепер сконцентровано найвищі показники радіоактивного забруднення. Та особлива зона – промисловий майданчик ЧАЕС. Перший пункт призначення – місто Чорнобиль. Відчуження – це не повністю мертва зона, адже тут знаходяться підприємства, які працюють і до сьогодні. От, наприклад, позаду мене тут знаходиться лісове господарство та підприємство по переробці ядерних відходів. А ще тут колись розташовувалося підприємство, яке ремонтувало кораблі. І ви бачите, ось на річці є залишки, такі ржаві вже, власне, кораблів. Люди тут працюють вахтовим методом. До прикладу, в понеділок, вівторок, середа сюди тут працюють люди, потім їх забирають, автобуси вивозять із зони, і 4 дні вони відпочивають. Інший вахтовий метод – це 2 тижні через 2. Тобто люди приїжджають сюди на 2 тижні, живуть тут у покинутих будинках, по кілька чоловік у кімнаті, працюють 2 тижні на підприємствах або ж на атомній електростанції, а потім їх на реабілітацію відвозять назад у населені пункти по Україні, зокрема, це Київська область. Атомна електростанція знаходиться за 15 кілометрів від міста Чорнобиль та за 3 кілометри від міста Прип'ять. Її збудували в 1976 році. 4 реактори станції були здатні виробляти до 1000 мегаватт електроенергії кожен. Квітня о 1:30 з різницею у 2 секунди на 4-му реакторі пролунали 2 вибухи. Когда взрывалась 4-й реактор, как раз в это время я находился на работе, и так получилось, что я находился возле буквально 400 метров от 4-го реактора, поэтому все, что происходило в это время, все я видал. Ну, конечно, никто не думал, такие последствия, что будут, вообще не ощущали, что такое трагедия возникла в результате взрыва 4-го реактора. Ну, когда подъехал через минут там, 5-10, подъехал поближе к реактору, увидел, что полздания нету. В момент взрыва я получил ожог лица и радиоактивный ожог лица. Вогонь палав 10 днів і забрав життя 31 людини. Пожежу на ЧАЕС гасили 240 тисяч людей. Всі вони отримали високі дози радіації. В першій зоні після аварії працювали тисячі солдатів, військових, будівельників, різноманітних фахівців та добровольців. На якій сьогодні розміщується промислова інфраструктура Чорнобильської АЕС, має назву промислового майданчика ЧАЕС. Його загальна площа – близько 54 тисяч гектарів. На станції уже 15 років не виробляється електроенергія. Втім, на ЧАЕС досі працюють близько 2 тисяч людей. Четвертий реактор атомної електростанції минулого року, його
накрили, ви бачите, ось таким великим саркофагом. Його площа ось цього покриття дорівнює 12 футбольним полям. І кажуть, вона, оця от споруда, вища за лондонський Біг Бен. Знаходитися тут не можна дуже довго, адже радіаційний фон перевищує норму у 4 рази. І хоч Чорнобильська зона відкрита для туристів, екскурсії тут проводять швидко. Після того, як із зони відчуження виселили людей, тут розвели дуже багато диких тварин. Це коні Пржевальського, зубри, олені. Побачити їх нам, на жаль, не вдалося, а от покормити сомів можна. Ми з вами знаходимося біля пам'ятника ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ініціаторами його створення були пожежники. Збудували його до 10-річчя аварії на Чорнобильській АЕС. Серед ліквідаторів був і вінничанин Микола Ващук, іменем якого названа вулиця нашого міста. Коли споруджували цей пам'ятник, ви бачите, є ось постать лікаря, і у його валізу заклали капсулу послання для майбутніх поколінь. Знаходиться на північний захід від Чорнобиля, але його неможливо знайти на жодній топографічній карті, адже за часів Радянського Союзу це місце було засекреченим. Біля тисячі військових виконували бойове чергування на цьому об'єкті. Про його існування стало відомо лише після розпаду Радянського Союзу та аварії на ЧАЕС. На території цього військового гарнізону до сьогодні збереглась радіолокаційна система «Дуга-1». Таких у Радянському Союзі було всього 3, і одна знаходилась на території Чорнобиля свого часу. У Радянському Союзі за допомогою, ви бачите, ось таких ось металевих веж спеціально вистежували усі об'єкти, які літали в космосі на територію Радянського Союзу. Зараз тут повністю, звичайно ж, все зруйновано, і всі адміністративні приміщення, абсолютно все, ви бачите, в якому стані. Давайте заглянемо всередину. Чесно кажучи, справляється все дуже моторошне і гнітюче враження. І, до речі, дуже дивно, зовсім немає у цьому приміщенні зв'язку телефонного абсолютно. Ось. Виходимо, адже треба ще багато чого подивитися, встигнути. Чорнобильська радіація зачепила понад 2300 населених пунктів на території 12 областей. Багато населених пунктів взагалі зникли з карти України. Зупиняємось біля місця, де було одне із таких сіл. Ви не лежите, да. То я лежу. Посмотрите, да? Я маю право. В воздухе один, а в воздухе порядка двух. Здесь я подношу до земли. Там почти 35 было. Смотри, 35 это самое, посмотри, честно. Повышаться будет, да. 6, видите? Ого. То есть вот особенность радиации в зоне в том, что она идет такими точками, да, пятнами. Можно дозиметр передвинуть в сторону, и фон, да, резко идет вверх. Повернули назад, фон упал. Саме ось тут, у 86-му році, знаходилося село Копачіса, і в 86-му році його закопали під землю, адже воно було дуже сильно опромінене. Єдина споруда, яка тут залишилася, це ось цей дитячий садок.
ось ви бачите, власне, що тут залишилося. Це кілька ліжок, якісь окремі речі, взуття. Ось там є гардероб дитячий із садочка, туалет. Ну, а далі, власне, все без коментарів. Дозиметр показує 80 мікрорентген. Радіація тим і небезпечна, що вона не має ні кольору, ні запаху, ну і взагалі невидима. Ми зараз з вами знаходимося у місті Прип'яті, саме на дитячому такому майданчику. Це, мабуть, швидше за все був парк. І ось поруч з нами відоме оглядове колесо. Зараз ми спробуємо поміряти. Кажуть, що тут найбільший радіаційний фон. Скільки він тут насправді? Чесно кажучи, це місце справляє якесь таке дивне враження, ніби стоять будинки, гойдалки, але все воно таке пусте, ржаве, зовсім без людей. Отже, ми підійшли до оглядового колеса. 7, 89, 93. Наскільки я от читала в інтернеті, в різних виданнях, то якщо ти знаходишся тут кілька хвилин, то нічого страшного для здоров'я не буде, але якщо більше години, то, звичайно ж, це може мати наслідки для вашого здоров'я. Центральна площа міста Прип'ять. Оце, так? Да? Так. Готель, палац культури, центральний ресторан, універсам. Ну, і все, що має бути в центрі міста. Ну, звичайно, як для Радянського Союзу це було таке, скажімо так, багате місто. Можна сказати, модельне місто, такий собі зразок щасливого соціалістичного життя. До Аварії сюди постійно возили різні зарубіжні делегації, щоб показати, як гарно живеться простим людям в Радянському Союзі. Нове місто, нова атомна електростанція. Знов таки, можна сказати, одна молодь тут проживала. Середній вік місцевого населення був десь 26 років. Жителі міста Прип'ять дізналися про аварію лише на наступного дня. Для того, щоб їх евакуювати, потрібно було аж 3 потяги та 1200 автобусів. І усі 47 тисяч жителів вивезли звідси. Вони, ось бачите, залишали свої квартири разом з меблями, з домашніми улюбленцями. Зараз тут, на жаль, уже багато чого немає, повивозили, але все ж таки можна розгледіти тут деякі речі, які залишилися. І от просто в тому, як кажуть, в тому, в чому мати народила, виїжджали зі своїх будинків, адже вони сподівалися, що все ж таки сюди повернуться. Піднімаємося на 16-й поверх одного зі зруйнованих будинків, щоб показати весь краєвид міста Прип'яті з горища. Робимо це дуже швидко, адже радіаційний фон високий, знаходитися тут довго не можна. Ходімо, Олеже, бігом. Офіційне
днем народження міста Прип'ять вважається 1972 рік, адже саме тоді новозбудоване місто назвали на честь річки, яка протікає неподалік. Будувати ж саме місто почали на кілька років раніше. Воно проіснувало всього 16 років і на сьогодні є наймолодшим містом-приводом. Оскільки після аварії тут проводились роботи по дезактивації, місто, ну, в буквальному сенсі, мили. Мили дороги, знімали ґрунт, вивозили звідси. Нам зараз дуже легко, да, через вже майже 31 рік, от, оцінювати наслідки. Ну, тому що ось, ось ці наслідки ми їх можемо бачити. А дійсно, серед багатьох, так би мовити, впливових і там науковців навіть, така якби існувала думка, що ну все не настільки погано, що там ми зможемо все це відмити, відчистити, і люди сюди повернуться. Ну як же, тут ще такий, знаєш, психологічний момент, ну як це? Величезне місто, нове місто, в яке вкладено стільки грошей, стільки зусиль, і от його просто треба от, викинути і забути. Ось, і якби, ніхто не міг повірити. Ніхто не міг повірити, ніхто не міг якби навіть якби ні іншим сказати, ні навіть собі признатись в тому, що от, ну, все, да, от це місто ми втратили. Коли я зайшов в свою квартиру в кінці июня 86-го, зайшов в свою квартиру, я лично увлекався кактусами, дуже любив кактуси. І коли зайшов, у мене було 26 разів відвідати кактуси, і зайшов, коли вони всі цвітуть. Которых я не видал, чтобы они там лет 20-30 цвели. Ну, такие есть разновидности, которые там раз 50, раз 100 лет цветут, а у меня все цветут. То у меня стало плохо. И когда стоял аквариум у меня такой на литр в 30, и там осталось, там, не знаю, пол-литра, литр воды, и улитки доедают последних рыбок, мертвых уже рыбок. Это было, конечно, очень плохо. Бачити немає, природа бере свої, пролазить своїми гілочками в будівлі, руйнуючи їх. І скоро від цього міста музею, як його ще називають, нічого не залишиться. Прип'ять ходить надзвичайно велика кількість легенд, що тут живуть різні чудовиська, монстри. Ну от, власне, поки що ми нічого такого тут не побачили. А от сама атмосфера дійсно трошечки жахає. Пусті будинки, дерева з вікон, нікого немає, залишені іграшки. Ну, якось це все так трошечки дивно. На балконі дерева ростуть, ніби люди стоять і на нас дивляться згори. Посмотрели, что да, действительно мы уже не возвратимся в город Припять. Сотрудники Припятской милиции, мои коллеги, сочинили слова к песне такие. Все мы тебя очень сильно любили, как первенца крепкого, наша ЧАЭС. Ты город красивый нам всем подарила, небало увидели в нем и чудес. Но 26-го, чуть дальше за полночь, случилось такое, что страшно сказать. Взорвался реактор 4-го блока, и город родной надо срочно спасать. Сержант, здесь твой пост. Будь предельно спокоен. Ребенка возьми, помоги той жене, чей муж по колено в бурлящем гудроне бросбой или держит в смертельном огне. Мы вывезли всех, и шофер, и сержанта. Никто не скулил. Честно вынес свой крест. Нальем по одной. За героев пожарных, за город родной и за сказочный лес.
Стряхну я с погон, этот стронций смертельный. Скажу я тебе, дорогая моя, начнем все сначала, как с первого вздоха, как с первого колышка, Припять моя.